Поліція встановила особи нападників на прикордонника. Як ми вже повідомляли, 9 травня з'явилося повідомлення Держприкордонслужби, у якому йшлося про примусові дії щодо прикордонника з боку невідомих осіб. Його вкинули в багажник автомобіля та вивезли до ріки. Там йому погрожували і сказали, щоб не ліз, куди не треба. Потерпілий 29-річний житель Рахівського району звернувся до поліції. Наразі двох жителів сусідніх сіл затримано. Їм повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Як звітують в поліції, конфлікт розпочався зі словесної перепалки біля сільради. Тоді місцевий, довго не думаючи, вдарив прикордонника по голові. Кілька його товаришів допомогли завантажити потерпілого в багажник. За фактом правоохоронці відкрили одразу два кримінальні провадження та оголосили чоловікам підозру. Один за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України – це є погрози працівнику правоохоронних органів, а також частина 2 статті 146 – це є обмеження чи позбавлення волі людини проти її волі. Якщо провину чоловіків доведуть, ті можуть сісти до в'язниці на строк до 5 років.